Засмутився, бо зневажений, засмутився, бо смерть на нього прийшла, засмутився, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив, взяв землю, а стрінув небо, взяв, що бачив, і впав через те, чого не добачив. Де твоє смерть жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, радіють ангели. Воскрес Христос, і життя вільно пливе. Воскрес Христос, і не стало у гробах ні одного мертвого. Бо Христос устав із мертвих, і початок воскресіння настав спочилим. Йому слава і влада на віки вічні. Амінь. У Христі діяконство за весь причет людей, Господеві помолімся.
помолимся. Цей провіщений і святий день, перший по суботі, царський і господній, свято над святами і торжество всіх торжеств. В цей день прославляємо Христа навіки. Христос воскрес, воістину воскрес! Всечесні отці, преподобні монахи та монахині, дорогі семінаристи, представники української влади, возлюблені брати і сестри у Христі, щиросердечно, з глибоким почуттям пасхальної радості вітаємо вас з великим святом Світлого Христового Воскресіння. Ці два слова «Христос воскрес», які були проголошені учнями Христовими, містять переможну новину торжества життя над смертю і є відкриттям божественної тайни Воскресіння, закликом до незгасаючої пасхальної радости. За словами і вченням святого Йоанна Золотоустого, ось і наступило для нас очікуване спасительне свято, День Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це свято є запорукою миру, джерелом примирення, руйнуванням смерти, погибеллю диявола. Сьогодні люди з'єдналися з ангелами і разом з безтілесними силами підносять хвалебні пісні Богові. Пасха – це свідчення любові Бога до людини. Бог є любов.
У Воскресінні Христовому ми зустрічаємося з тайною Божої любові до кожного з нас. Святкуючи Пасху Господню, пізнаємо, що Божа любов до людей – це завжди жертва, яка найбільш яскраво проявилася у стражданні на Голгофі та смерті Христа Спасителя. Ця жертва є світлом Воскресіння, що знищує темряву смерти. Вона дає кожній людині можливість оновлення і пізнання Бога, щоби нам називатися і бути дітьми Божими. Ти вчав раба життя дав.
воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всі відповідаємо, бо істину воскрес! Христос воскрес! Назарчик, Христос воскрес! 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 Скоро бо Пасха з тим! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зараз вас винесуть! На руках винесуть! Христос воскрес! Христос воскрес! То те миру, що пече! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ви всі такі файні! Христос воскрес! Раз рік раз виджу! Христос воскрес! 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 Не дають вам пройти? Христос воскрес! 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 Ті, що послали, ті, що не послали, нехай всі воскресіння Христове святкують! Христос воскрес! Христос воскрес! Я не до вас говорю! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Помаленьку бо дітки це душать! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я бачу, як вона до плащаниці приходить. Христос воскрес! Ви нам гірше не скажеш. Розкажеш? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всі говоримо, Христос воскрес, воістину воскрес! Христос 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 воскрес! Та що, вам не зашкодить? Христос воскрес! Христос воскрес! Ви з дітям давали їсти за маму, за тату! Христос воскрес! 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 Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Не думаємо, не молимось! Христос воскрес! Ви вже були? Гарно! А ви були? Христос воскрес! Вас зараз? Христос воскрес! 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 Скажіть, як хрестик зроблю? Маленький! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Як все чуєте? Воскрес! Христос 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 воскрес!
Христос воскрес. Христос воскрес. Ви вже були. Бачу, що не є щось. Христос воскрес. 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 Ви звідки, бабця? Ви звідки приїхали? Здалеку? Христос воскрес. Дай Боже здоров'я. Христос воскрес. Ви вже? Ще ви не були? Христос воскрес. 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 Хочете прийти? Не знаю. Христос воскрес. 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 Ви сюди? Що ти не виправив? Христос воскрес. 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 Студенти. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Усміхніться. Це не трава. Машинці не забудова. Христос воскрес. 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 Завтра обливаний понеділок. Маєш пістолети? Христос воскрес. Але тільки дівчат, жінок не можна. Та, що тобі все подобає дівчина, ти її підлий. Христос воскрес. Христос воскрес. Можеш свою сеструшу. Христос воскрес. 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 Вже й тобі не вдарте. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Бачите, не маємо де обігнати. Христос воскрес.
Христос воскрес! Бачите, велике паство і нема священників, треба більше священників. Але то не один раз тільки. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскресне Україна! Але чи ми дочекаємо? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Все буде добре! Христос воскрес! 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 Довга процедура. Ми вчасно приїхали. Ви ще й в телевізію попаєте? Христос воскрес! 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 Ну, Владиславчик, так? Так. Христос воскрес! Я вже це трохи розумію навіть. Ще трошки буду знав. Вже тих старших не знаю, а молодших треба знати. Бо з ними ще можна щось зробити. Правда? Так. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Через тиждень прийде, знову будемо хліб купувати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я думаю, ще все вас намовлю. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Якісь серйозні, не годні дочекатися, ні? Коли вже додому прийде. Христос воскрес! Христос воскрес! А ви до якої парафії не можете? Так. До якої? Так. А хочете сюди ходити? Сюди хочете, до хочете, так? Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! О, ще трошки. Ще співайте. А чого ви самі пішли? Воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. То дружина ваша? Ні, там справа. Давали шлюб, не брали? Як ви вважаєте? Як ви шлюбите? Що то ви якісь мусульмани? Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Ви вже були раз. Дитина була. Христос воскрес. Що привезли? Серйозно. Христос воскрес. Христос воскрес. То не все ваше, правда? Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Не намастив? Що ви хочете? Або я бачу блиститься. Як ви маєте чути?
налити на вас? Знати, ще вам раз, ще, ще раз. Мені не шкода Божої ласки. Христос воскрес. Просто тут металеві, то не пензлі. Воно трошки по-іншому відчувається. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Не треба. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Як я мусив все встигло? Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Тоді Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Сьогодні всім цього всі прощаю. Христос воскрес. Христос воскрес. Помаленьку. Помаленьку. Христос воскрес. Христос воскрес. Софія. Христос воскрес. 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 Молодим дорога вперед, не? Христос воскрес. Воскрес. Андрію. Андрію. Я. Як ви до прийшли? А як я вам прийти? Треба було той русський костюм дягнути. Христос воскрес. Знає, як би то люди то реагували? Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Я встиг, я встиг. А може ми після цього всього ви свої почекаєте? Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Можна я